Доброго здоров, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на чорному відео. Сьогодні не мало виходити нічого, тому що контенту не так багато, і зазвичай я в ніч суботи на неділю граю основну частину Weekend League, але я не можу. Я просто більше не можу це грати, і мої сили мене покинули. А я зіграв 2 матчі і просто вимкнув, тому що ну це неможливо. Я ніколи в житті не мав гіршого досвіду гри в будь-яку відеогру, ніж FC24 після останнього патчу. Вони примудряються просто знищити те, що і так мертве. Тому, можливо, позитив в тому, що буде для вас відео. Але іти зворитись. Коротше, можливо, десь буду підтуплювати. Вибачайте, залишаю, який я цей вступ. Нічого не монтую, нічого не роблю. Ну, це просто неможливо. Ось і все. Втім, якщо вам відео з контентом подобається, то буду дуже вдячний, якщо ви на канал підпишетесь, поставите лайк, напишете коментар. І сьогодні нас очікує багато цікавого. Є зливи інформації, є СБЧ і є деякі лайфхаки, про які ми з вами поговоримо. Перш за все, розділ СБЧ, 88+, Сандерстрак в інтервал, карт, або Тотті ікона в нас оновилась. Я вам казав в минулому відео, що в мене не працює цей флажочок, та я не знаю, коли буде оновлення. Відповідно, воно відбулося в суботу. Тож можете збирати, якщо хочете, прокрутіть ще раз. Рухаємось далі до СБЧ, і в нас 84x5 прийшов на заміну 82x20. Тут вимагається інформи 82 рейтинг, нічого не змінилося, тому якщо по 26 інформи купили, то вони по 30, по 29 500 сьогодні під контент йшли. Зараз вони трошки припали, але ми про це поговоримо, напевно, наприкінці, коли будемо про маркет дискутувати. Втім, задля крафтингу це прикольно, є куди пхати і дублікати, і інформи, та й просто тричі на день обов'язково виконуйте. Також ще буде 2 доби дійсний плеєрпік. Я думаю, що вони замінять обов'язково 80+, або ще чимось іншим в понеділок, але допоки 81+, в нас доступний. Черговий шоудаун, і це шоудаун, який прив'язаний до реальних виступів. Там зараз якась серія проходить, і нас, відповідно, Аякс, Херакліс матч. Ну і гравці з Ередивізія Аякс, бачу, і Херакліс. Так, все правильно. Це шоудаун, який прив'язаний до виступів про гравців. В нас же був такий Бентакур, і ще хтось Бентакур виграв, отримав апгрейд. І це черговий матч. Карлос Форбс та Брайан Лімбомбе. Я не знаю, чи є сенс взагалі їх оглядати, тому що, ну, хоча це 4-5, 87 рейтинг, але стати непогані. Втім, ну, Ередивізія, я не знаю, друзі, чи будете ви ними грати. Medium-medium воркрейти, плейстайл, павершот і трівела непогані в цього гравця Лімбомбе. Але як його лінкувати? Бельгієць з Ередивізії. Біжить трошки, трошки б'є, трошки дріблінгу є. Нічим не вирізняється ця картка від мільйона, які ми вже маємо. І з урахуванням того, що залінкувати їх буде дуже важко, то я не знаю, навіщо їх збирати. Хіба, ну, я можу розуміти Форбс, якщо ви вболівальник Аяксу. Він ще й 5-4, хай медіум воркрейте. Цей мені більше подобається, більше біжить. Ну, але передачі майже немає. Втім, плейстайли всі на болконтрол є. І 41 і 37 тисяч монет, відповідно. Я думаю, що 99% з вас буде пропускати це СБЧ, тому давайте рухатись до того, що ви дійсно можете збирати. Це Сакіна Карчауї в 2 версіях, 4-5 і 5-4, відповідно, зірочки. 90 рейтинг, хай медіум воркрейте. Давайте 5-4 оглянемо, я думаю, вона, хоча тут більш популярна буде 4-5, але вони статистично однакові. 94-й пейс і дуже гарно розподілення, 80-ті удари, ну, інколи може і проб'є, але не часто, скажімо так. 87-ї передачі, дуже дивне розподілення, немає бачення поля, але є гарні кроси, короткий пас. Втім, немає підкрутки і довгого пасу. Дивна стата. 91-й дріблінг і реакції, 86-й, все інше на пристойному рівні. 87-й дефендінг. І тут
все непогано. І фізика 79, сили немає. Для дівчини це може бути проблема, бо в Рольфо 98 сили. І це відчувається, вона реально може випхати там будь-кого з атакувальних гравців суперника. Плейстайли дуже гарні, на захист 3, в тому числі і єнот, 2 на бол-контрол, обидва золоті, R1 та Rapid, ну, але вона захисниця. То хотілося б краще щось на захист золоте, хоча б одне, можливо, перехоплення, або блок, або, ну, що завгодно. Віп-пас, мені здається, їй був би корисніший, ніж Rapid. 611 тисяч монет. В нас коштує та, що 5 скілмус, вона дешевше. І 700 тисяч монет, та, що 5 вікфуд. По 25% лайків. Чесно, ну то порівняти. Тепер ви розумієте, наскільки крута була Рольфо, да? І СБЧ. Я не думаю, що є сенс збирати цю карчеу. І, ну, вона непогана, але стільки ми отримали лівих захисників та захисниць останнім часом, стільки було СБЧ, що навряд у вас ця позиція потребує підсилення. Вау, в мене не злетіли СБЧ, таке навіть теж буває. Не забуваємо відправляти Daily Login Upgrade. Ага, окей, підключило. Добре. Подивились відео, лайк поставили і відправили все як завжди. Тепер пішли до завдань, в нас кубок новий. І зараз я буду пригадувати, як я вам радив на крутилках Габела Піків робити правильний вибір. Кубок в нас отакий, треба робити 10 перемог і там 10 матчів на день ліміт. Чомусь мене не відправляє одразу сюди. Ось він, 10 на добу. І дивіться вимоги. Максимум 88 рейтинг оверал. І не може бути гравців з рейтингом 89 або вище в вашому стартовому складі або в, на вашій лаві для запасних. І тут пригадуйте Габела Піки. Скільки раз я вам казав, що наступний кубок, скоріш за все, який буде за бежням по рейтингу, вони піднімуть на 1. І це буде 88-й загальний і без 89-х. Відповідно, ті козаки, яких ми брали з Габела Піків 88-го рейтингу або нижче, тепер їх можна загравати і ви можете їх використовувати в своїх складах, в цьому кубці, мєтові версії, хто там брав Фодер, да, не знаю, брали Марту, а не умовно, хто там падав, ф'ючерів ще не було, можливо, Трент Олександр-Арнольд, Горецький, якого я спеціально взяв 88-го, от, а не Марту, він мене буде грати в цьому кубці, і багато інших опцій, які я радив вам саме в цих піках брати, Енсо Фернандес і таке інше, зараз з них собі склад зберіть. Лайфхак, вам можна закинути 3 заміни, і всі інші картки, получається, до резерву і замінити їх бронзовими. Тоді ви зможете весь інший склад 88-го рейтингу зробити. Бо якщо ви робите всіх 88-го і заміну всю 88-му, мені здається, сукупний рейтинг має бути вище. Можливо, я помиляюсь, але якщо раптом так, то ось вам лайфхак, киньте там сюди 3-4 бронзові козаки і все у вас буде з рейтингом добре. Друзі, це весь контент, який ми отримали в меню гри, окрім еволюції нової, вона шалена, там черговий косяк, але давайте це дивитись на сайті FootGG. Друзі, ми з вами на сайті FootGG і ось вона еволюція і черговий величезний косяк від контори, зараз ми поговоримо, трійки Рікардо FC, 24 Evolution. Це в нас 250 тисяч монет коштує. І цікаво те, що ви не отримаєте жодних статистичних апгрейдів. Але ви отримаєте 5-5 картку. І ви отримаєте плейстайл на дедбол, це стандарти. І такий кольор. А тепер давайте думати, а які взагалі 250 тисяч монет, про що мова. А отут все в нас заховано, приховано, дріблінг 92 максимум, удари 94, фізика 78. І відповідно немає обмеження за рейтингом. Також 4-4 зірочки і максимум 1 плейстайл золотий. Відповідно, коли ми натискаємо Evolve Players,
то я сховаю поки ці комбінації еволюції. Ну, умовно, Мохамед Салах. Якщо у вас є інформ в клубі 90-го рейтингу, то тепер цей інформ буде 5 зірочки мати і ще й додатково цей плейстайл плюс. Тобто ви можете прокачати, апнути зірочки гравцям свого основного складу, які трошки, можливо, десь не дотягують, можливо, там вони вже заслабкі, але саме за рахунок бусту зірочок їх можна вивести на новий рівень. Подивіться, Антуан Грізман в версії Єврокубків команди, по-моєму, групового етапу. Так, 83-й пейс, але це 5-5. Якщо ми порівняємо цього Грізмана з Грізманом в Food Fantasy, який навряд апнеться, ми дивились там ту ситуацію, то в нього 86-й пейс, і це плюс 3. А все інше по плюс 1. Де-факто це інформ-апгрейд. Але цей 5-4, а цей буде 5-5. Так, в нового там інше плейстайли. Фінес і R1. Але в цього буде R1 і штрафні удари. І штрафні удари це теж крутий плейстайл. Фінес в нього є звичайний, нагадую, і скрипти. Ну, коротше, це просто дуже потужна еволюція де-факто, як вона задумалася. Так, тут не всі супертопи підходять. Та? Умовно, мій потом Салах, на жаль, ні. Але, що відбулося? Якщо ми поглянемо на вимоги, рейріті, рідкісність картки, це не має бути ікона. Але, якщо ми подивимось Твіттер, то що відбулося? Якщо у вас є ікона, яку ви або виконали червоному дизайні, або вона зараз знаходиться в такому стані, то гра не сприймає цю картку як ікону. І відповідно ви можете їх запхати в цю еволюцію. І подивіться, в нас є Ференс Пушкаш, який може бути у вас 5-5 зірочки і мати плейстайл плюс дедбол. І це, ну, в цій картці проблема – це саме зірочки. Тепер ця проблема може бути вирішена. Якщо робили червоним, бо якщо є червона Ево, то можете погратися. Тільки треба перевірити Твіттер, бо зараз воно працює. Воно не жодним чином не зламане, не пофікшене. Але я не знаю, що буде зранку. Це контора. Ви мусите розуміти, вони, можливо, це приберуть. Можливо, ні, не знаю. Так само, дивіться, в нас Тірі Анрі, та я в телеграм-канал публікував, то Тірі Анрі теж сюди підходить, і він буде теж 5-5, і теж мати цей дедбол додатковий. І це дві, напевно, найкращі опції в цій еволюції, ну і Салах з Грізман. Якщо маєте в клубі, ну, я не кажу прям must-have збірка, але якщо у вас антрейд Пушкаш, ну за 250 тисяч, вибачте мене, я б точно апгрейднув, бо в нього основні стати, вони все ще дозволяють бути досить актуальним. Так само інформ Салаха, так само Тірі Анрі, а от зірочки – це дуже потужний буст. Черговий косяк від контори, чи ви здивовані? Я ні. Ці еволюції, з них люди робили вже картки по 4, по 5 плейстайлів. І цей косяк Стелія, та, пам'ятаєте, про який я розповідав, який просто почав апатись в людей разом з його карткою Road to the Final. Ну, коротше кажучи, косяків стільки, що їх, напевно, більше, ніж корисних дій. Але якщо воно доступне, у вас є відповідна картка, то чому ви мусите собі відмовляти в такому задоволення. Ну і відповідно, тут українців нема сенсу аналізувати, я думаю, тому що просто відкривайте свій клуб і перевіряйте. Бо тут і з ланцюжками можна працювати. Хлопці писали, що в когось, по-моєму, був тут, можливо, от якщо у вас Мудрик, та 88-й, еволюцію, якщо ви робили шоудаун йому, то він може бути 5-5. Бачите? Звичайний Мудрик може бути. Вітя Циганков. Це, я так розумію, його картка Сандерстрак. І перевірте. Перевірте свої клуби. Еволюція крута. Так, дорого, але можна отримати прям справжнього монстра. Тепер давайте до зливів інформації. В нас сьогодні має бути СБЧ на героя.
І їй нарешті зрозуміло, що нам вже базові не потрібно прибрали, але воно вже було не актуально, тому що і герої Ліги Чемпіонів вже так собі, тому вони мусять додати сюди героїв фуд фентезі. Ну і це вже буде цікаво. Бо герої фуд фентезі тут, ну, п'ятірочка така там в нас. Але навіть якщо картки більш дешеві, то ну, той самий Лізеразю умовний, то ну, вони все одне дуже крутезні. Стів Макманаман, це на рівень вище, ніж те, що ми мали. Тож, якщо все буде добре, то ввечері, можливо, зберемось та покрутимо ці СБЧ. Окрім того, в нас дівчата отримують апгрейди. Вони в свої матчі грають, жіночі ліги. Бомпастор буде 93-го, Маджрі буде 91-го, і ще один раз з'явитись на полі буде 92-го, і Стенві 93-го. Бо Баварія виграла, і вона чи гол забила, чи асистувала, я не пам'ятаю. І також Паскю Ріау буде 90-го. І давайте ми тепер її глянемо, Стенвей, і це наша довгострокова інвестиція, тепер ви можете продавати. 68К, будь ласка. Те, про що я вам казав, коли вона була навіть 47, вона падала, я її там докупляв, і, в принципі, зараз, ну, я продав її по 55, бо мені кеш потрібен був на подальший трейд. Але я вам казав, ви можете тримати спокійно, надійно, і беріть гроші. Далі, ця дівчинка Паскюаро, що в неї? Будь ласка, 28. Добрий вечір. В мене вона по 16 накуплена, по 17. Я на стрімах навіть казав, купляйте, це все ще дуже низько. І вона ще може один апгрейд отримати з того, що я розумію. Тому тут наші пасивні інвестиції спрацювали дуже добре. І взагалі ці картки, вони прекрасно показують, як можна заробляти монети, навіть не там, будучи активним трейдером. Ось моя Паскоро по 16,750. Бачите, по 10 з картки я маю, я може і ще потримаю. Відповідно, такий контент. І тепер інформи, та ще раз трошки про них проговоримо. Вони знов 28 тисяч, як знов? Вони були вночі 25-26, коли я відео минуло записував. Вони полетіли в 28 потім, бо в них почали інвестувати. Вийшов контент, вони 30, зараз знов 28. Я думаю, що можна ще раз по 27 в них зайти насправді. І під контент їх там по 30 покрутити. Але, напевно, багато карток я б не брав, бо їх важко купити і продати. І це може бути проблемою. Але можете ще раз сліпанути. Так, це не 10, не 12 тисяч картки. Втім, мені подобається. 84-й, оце вже мені ціна дуже подобається. 1,4 купівля. 85-й до 5К. Ну, він був і нижче, насправді. І 4,5. 84-й точно подобається. 5-й трошки якось задорого. Це, напевно, під ікону набрав і 5-й, і 6-й. Давайте ми глянемо, бо ну, 4,5 дно зазвичай. В 6-го дно 7. До речі, 6-й подобається. Типу, він близько до дна. 7 – це дно. По 7К, по снайпу, по карці в клуб покладіть і окей. І, ну да, 85-й він трошки вищий, але він літав нещодавно, дивіться, 20-го числа в 7,7. Це тому, що був цей пік. Ні, це був 82x20, да, він вимагав його. Там 85 рейтинг був, звісно, він тут набрав. Але він і без цього СБЧ регулярно літає 8К. Тому, ну, навіть по 5, я думаю, можна клапсток зробити. Картки Food Fantasy зараз не дають, тому що в нас будуть нагороди. Але оцей тип спрацював, Рейндерс. Я вам казав по 43, він був 55. Пірес, по-моєму, як дешева ікона спрацювала. В принципі, наче всі трошки набрали. Хтось більше, хтось менше, Нести набрав. Але зараз я просто не знаю, як низько вони підуть. Мені важко вам давати ціни, тому що вчора я слідкував за картками, зараз воно все вмерло. Ну, типу, Нести виглядає 190 дешево. Пірес 150 теж дешево. Я вам можу порадити, коли прокинетесь, погляньте, чи картки набрали вже в ціні, чи ні. І якщо ні, то ви можете спробувати Піреса, він гарно рухається, Несту, бюджетний біст, вони впали, Райт та Занеті майже не впали, вони мені не дуже подобаються. Оці дві картки ви можете поглянути, ви можете навіть і самі купити їх, просто якщо вони не почали набирати. Декілька карток, то я думаю, фліпанути їх можна. Також Гейоро, вона гарно спрацювала сьогодні. Ніхто не чекає. Ага, вона вже мінімалка. Добрий вечір. Все, Гейоро не чіпаємо. Піреста, Неста і буде. Добре. Друзі, сподіваюся, у вас все добре, ви в безпеці. Побачимося з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Себе до країна. Па-па.